Гопко, Стецький, Вголомша про те, чи Порошенко зрадник. П'ятому президенту України оголосили підозру у державній зраді. Кому це вигідно? Чи немає за цим спроби дестабілізувати ситуацію в Україні і хто наступний може опинитись за ґратами? Розбираємо на епізоди політично-кримінальний серіал з назвою «Життя в Україні 2021». Чи справдиться прогноз британців щодо 24 грудня – дня широкомасштабного вторгнення Росії в Україну? Військові експерти говорять, що мета Путіна – пробити наземний коридор до Криму і відрізати Україну від моря. Чи достатньо у нас сил, аби протистояти російській агресії? Що може зупинити Путіна і як йому протидіяти? Усе найважливіше у четвер, 23 грудня, о 19:15 у ток-шоу «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово і будуть почуті абсолютно всі. В ефірі телеканалів НТА та Еспресо, а також у соцмережах проєкту. Львів мовчати не буде.